Новою домівкою для дівчат зі сходу України стала Тернопільщина. Ідея про те, щоб взяти дітей з дружківського будинку-інтернату, виникла давно, адже туди звозили дітей із зони бойових дій. І коли наповнення інтернату у Дружківці стало більше 400 дівчат, керівництво прийняло рішення про розселення по Україні. Тому 30 дітей з Донецької області віднедавна мешкають у Петриківському дитячому будинку-інтернаті. Тепер тут 95 вихованок. Відкриті та щирі, вони радо йдуть на контакт. Марія Смірнова хизується тим, що любить робити зачіски. Каже, вранці до неї черга з дівчат. Дітки в нас дуже хороші приїхали, на контакт вони йдуть дуже легко, дуже всі позитивні, посміхаються, знайшли собі нових друзів. Я приїхала з дружковки, спочатку ми хотіли їхати, прийшлось їхати. Зараз не шкодуєш, що ти потрапила сюди? Ні. В Терезі я росла. І я сюди приїхала. Мені тут подобається. Мені добре тут кормять, поїдь. Марія Вінніченко малює. Улюблена робота – пляж на березі моря, на якому ще жодного разу не була. Я міг потрапити на пляж. Я намалювала таку картину. Інших дівчат ми застали у залі, де готують концерт до Великодня. На Пасху дивуватимуть костюмами і програмою. Діти з задоволенням ходять на концерти, на репетиції. Тільки коли заходиш в приміщення, чи буде сьогодні репетиція. В інтернаті дівчата до 18 років навчаються, після уже працюють. Тим, які приїхали з дружківки, уже за 18, тому почнуть знайомити з господарством і обов'язками. Ті, що приїхали діти, вони тільки допомагають в корпусі. Вони допомагають прибирати, ліжка застеляти. Вони хочуть бути корисними, готові приймати замовлення на пошиття одягу та білизни. Проте потрібен деякий час, щоб дівчата адаптувалися. Лікар інтернату Олена Вовк каже, що всі новосельці здорові, але зі своєю патологією. Вони приїхали із медичними призначеннями з дружківки, тому зараз тернопільські медики виконують ці приписи. Деякі препарати були, інших не було, але ми закупили їх. Єдина проблема зараз становить в тому, що коли ми замовляємо ліки, держава потребує реєстрації даних препаратів, і на даний момент дуже багато препаратів не зареєстровано, які би були бажано для застосування в нашому інтернаті. І ми виходимо тим, що купляємо власним коштом, в аптеку їздимо і купляємо власним коштом медикаменти для дітей. Тут в інтернаті дівчата мають усе необхідне, проте від допомоги не відмовляються.